Доброго дня. В ефірі «Я Поділля», випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 7 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні жителі Глухова та Мар'янки Чемеровецького району перекрили дві дороги державного та регіонального значення. Про це розповів голова Гуківської територіальної громади Петро Ільницький. За його словами, перекриття тривало з 9 ранку до 1 години дня. Основні вимоги селян – відремонтувати два відрізки автошляху. Це дорога Татарів-Кам'янець-Подільський в селі Гуків на автобусній зупинці і дорога Гуків-Дунаївці-Могилів-Подільський на автобусній зупинці в селі Мар'янівка. Люди як перекрили? Люди перекрили їх на пішохідних переходах. Ну, вимогою був незадовільний стан обох цих доріг. Якщо взяти дорогу Татарів-Кам'янець-Подільський, то незадовільний стан на участку Гуків-Оренін, де просто може проїхати неможливо. І аналогічна ситуація на дорозі Могилів-Подільський через Дунаївці Гуків-Могилів-Подільський, на участку дороги між селами Мар'янівка і Ружа. За словами Петра Ільницького, незадовільне дорожнє покриття обох відрізків дороги сягає 20 кілометрів. Порушень під час перекриття дороги не зафіксовано, каже Олег Лавров. Порушень не було. Вони хаотично переходили пішохідним переходом, не зупиняють. Транспортний засіб через декілька там хвилин пропускали. Був там транспортний засіб, наприклад, там 10 хвилин. І його пропускали, автобуси пропускали в тому плані. Не забезпечило охорону громадського порядку. У Гуківської громади немає ресурсу для доручення до співфінансування ремонту зазначених доріг, каже заступник голови Чемеровецької райдержадміністрації Петро Кравцов. Дана дорога знаходиться на дорозі державного значення. Повністю за утримання відповідає державне підприємство служби автомобільних доріг. За словами виконуючого обов'язки начальника Чемеровецького районного відділу поліції, перекривали дороги 30 людей. Голова Гуківської тергромади каже, що за ремонт відрізків дороги в населених пунктах виступало 100 жителів населених пунктів. Селяни дороги розблокували, учасники акції очікують на заступника начальника служби автомобільних доріг в області. Із Дубовського ставка в Хмельницькому рятувальники витягнули тіло невідомого чоловіка. Про це розповів провідний фахівець сектору зв'язків з засобами масової інформації та зв'язків з громадськістю головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Дмитро Швець. За його словами, причини смерті та особа загиблого встановлює поліція. До служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що на Дубіневському водосховищі знайшли тіло невстановленої особи. На місце події було одразу направлено чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальникам було здійснено діставання тіла за допомогою човна та пожежно-технічного обладнання на берег. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранку 8 серпня. Рух обмежать у зв'язку з влаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінений у напрямку руху до мікрорайону Озерна, вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасовано. Фестиваль «Епоха героїв історичної реконструкції» відбудеться у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це повідомив його директор Олег Погорілець. За його словами, фест відроджує традицію фестивалів історичної реконструкції, яка була започаткована в 2003 році. Останній фестиваль був у 2015-му. В зв'язку з подіями в зоні ООС Межибужі перестали проводити цей фестиваль. Тепер вирішили його відновити. Час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, з представлені дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори, це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку з АТО, зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. З
Співорганізатор і ведучий фестивалю Юрій Доценко каже, глядачі зможуть побачити на фесті героїв різних епох – від раннього середньовіччя і до сучасності. Фестиваль відбудеться 10-11 серпня. Учасники, ну, практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Меджибіської фортеці ще не було. 7 спортсменів з Хмельницького змагаються у відкритому літньому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Це Ігор Кізима, Денис Баблюк, Давид Красота, Анастасія Савелєва, Крістіна Гілевич, Маргарита Тарканій і Софія Боднар. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. З його слів, змагання відбувається у місті Львів. Загалом у чемпіонаті беруть участь понад 300 спортсменів з України. Сьогодні відбувається фінал чемпіонату України і нагородження спортсменів. Детальніше дивіться в наших наступних випусках новин. Зі сріблом чемпіонату світу з водних видів спорту, що відбувся у Кореї, повернувся рівнянин Михайло Романчук. З нагородою він попрямував до Хмельницького, де за нього болівала дружина легкоатлетка Марина Бех-Романчук. В обласному центрі у подружжя спільні тренування. Як вони відбуваються, бачила Анастасія Збродова. У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех-Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому, а так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Ну, тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу, то для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія, бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань. Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук 6 метрів 93 сантиметри на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 сантиметрів у закритих приміщеннях. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Інформаційний підсумок середи, 7 серпня. Служба Суспільного мовника «ЮА Поділля» підбиватиме о 19 годині. Тож і ми з вами зустрінемося о 19 годині.